Вчора жителі будинків, які обслуговує фірма «Місто для людей», вимагали у мера міста Олександра Сінкевича розірвати договір з управляючою компанією. Голова Миколаївської облдержадміністрації оголосив продовження сесії Миколаївської міської ради нелегітимною. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Після оголошення перерви сесії міської ради Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зустрівся із жителями будинків, які обслуговує фірма «Місто для людей». Вимагали розірвання угоди з керуючою компанією. Ми вас вибрали. Ідіть, нас підтримуйте, людей, а не бандитів. Предложите компанію, яка буде обслуговувати. Дайте список домів. Запропонуйте компанію, яка буде вас обслуговувати. Дайте список будинків. Не треба мені там встановлена, не встановлена форма і так далі. Приготуйте договори, які у вас є. Ось дивіться, як можна працювати. Ось чи можна так працювати. Да не оріть ви, я не з вами розмовляю, єнте. Послухайте. Поэтому продолжаем. Скажите свою позицию конкретно. Вам надо отменить полностью конкурс «Місто для людей Николаев». Все, точно. Півтори години люди вимагали припинити угоду з керуючою компанією. Розмова тривала на підвищених, і міський голова пішов із зустрічі. Кроме того, что у меня есть обязанности городского головы, у меня есть еще и чувство личного, собственного достоинства. Я не собираюсь здесь, вот в такой манере с вами общаться. Я ухожу с этого заседания. Щоб мер в односторонньому порядку своїм рішенням розірвав, оскільки це незаконно. Це не відповідає бажанням людей, вимогам. Ми не хочемо бачити цю керуючу компанію у себе. У нас є ЖЕК-пілот, який прекрасно, ну не дуже добре, але справлявся. Учасники цієї зустрічі розійшлись і не дійшли згоди. Питання керуючої компанії планували розглянути вчора о 19-й на засіданні сесії у залі адміністрації Центрального району. Воно не відбулося. Засідання перенесли на 5 жовтня. 4 жовтня о 19.00 депутати зібралися для того, щоб продовжити пленарне засідання позачергової 41-ї сесії Миколаївської міської ради. Зареєструвалися 54 депутати, але їм довелося чекати міського голову Олександра Сінкевича майже півгодини. Сесія так і не відбулась. Її оголосили нелегітимною. Ваше зібрання зараз, воно не є легітимним. Ви порушили існуючий регламент, не проголосувавши продовження робочого часу. Ви порушили регламент, не зібравшись в своєму приміщенні. Тому я з задоволенням і з радістю завітаю до вас завтра, коли ви розпочнете сесію міськради згідно вашого регламенту в вашій сесійній залі. Я звертаюся до мера міста. Підготуйте, будь ласка, приміщення. Ще раз звертаюсь до мера міста і звертаюсь до всіх голів районних адміністрацій і мерів міст Миколаївщини. Будь ласка, виконуйте доручення голови державної обласної адміністрації. Зараз я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Олені Клепі. Я ж з вами прощаюся. Зустрінемось у цій студії за півгодини о 8.00. Не перемикайтесь.